Слава Україні! Героям слава! В першу чергу вітаємо New Life зі стартом турнірі, з перемогою. Сергій, які емоції від гри з Нікою? Дуже цікавий, такий змістовний, хороший матч, на мою думку. Що скажете? Да, змістовна була гра. Нова команда, ми з нею ще не грали, але хлопці молоді, і грають швидко, технічно. Але наша команда, напевно, що на досвіді сьогодні перемогла. Дуже задоволені грою. Давно не грали, вже 4 місяці. Слава Богу, що турнір почався. Слава Україні ще раз. Героям слава, дякую за матч, успіхів далі вам. Дякую.